Доброго мирного дня вам. Звичайна нова. Що там? Рейтинг 100. Скільки я там рік вже не втрапляв в рейтинг 100. Потрібно зловити легендарну на 105к+, щоб втрапити в рейтинг 100. Для розуміння, як грати на 250+ рівню. Ось такі справи. На нижчих рівнях, мабуть, там на пару подій вперед був би на першому місці з такими досягненнями. А тут рейтинг 100. От як завжди випадають так приманки. І та потрібна. І вони ось так випадають. Навіть в цьому, в таких дрібницях, гра максимально гравців має. Максимально натягує. Наскільки жалюгідні власники гри. Навіть при виборі приманок і так ось, як і зараз. Це ж не збіг обставин. Це спеціально так налаштування зроблені, виставлені. Звичайно, нас чекає звичайно. І тут одна не дотягує до максимального рівня приманку, і ту дали на вибір. Стосовно 11-го пакета, казав, без різниці, коли його відкривати. Завжди тримаю до якоїсь нової той 11-й пакет на всяк випадок, а можливо пощастить, як то кажуть. Але ніколи. Один раз за всю гру випала приманка. За 5-6 років один раз всього випала приманка якась. Так, а що там в мене вже якесь досягнення? 15 зірок, 50 штук зловив. Над досягнення. Здається, не так рідко ті 15 зірок попадають. І все одно вони. Вітаю також. Рейтинг 10, Женя. Так, відкриваю. Звісно, ніяких нових, як завжди, там не буде. Що у нас тут по? Це у нас ця рогатка. Має якесь значення спочатку прокачати ліцензію, знайти. Або жетони спочатку в дереві прокачати. Має якесь це значення? Або немає ніякого значення. Стосовно цієї. Цікаво так. Взагалі-то так. Немає більше. Мені чомусь здавалося, зроблять одну ще
і тоді хтось забере, а вони взагалі не збираються. Це ж знову таки, це вперше в надскладній цій події, в тижневій, вперше ніхто не досягнув. Можливо, ще зайдуть, буде видно. Але щось мені здається, ні в кого не було там рівної цифри. У всіх було зрізано. МН там, здається, був на першому. Чому він повернувся? Так, звичайно. А колись так давали не звичайно, а якусь рідкісну, епічну по такій кількості. А зараз по кількості рідкісної дають звичайно. Знову в події нема що робити, потрібно тільки квест. Так, ну що робити? Спробувати знайти ліцензію. І вудку якраз можливо зроблю. Коли не потрібно, випадають дуже великі ліцензії. А у мене там якась є 25 днів. А скільки в нас, між іншим, залишилась ця локація? 12 днів. Не буду використовувати звичайно, залишу на нову локацію. Якщо втраплю за цей час на нову локацію. Які хороші. А, це в мене ще приманки немає, тому ліцензія може не випасти. Знову абсолютно накручені ліцензії, коли так випадає посередині, як і зараз. Рогатка. То якийсь жах. Хоча вже випала, хоча б якось. Це вже досягнення. Я надіюся, це та рогатка. Їх тут не 100 штук тих рогаток. І рідкісна випала, коли вона не потрібна. Коли була подорож на неї, вона не випадала. Рогатка 4,2, нехай буде хоча б так. А я хоча б ту рогатку прокачав. Здається, то. Що ви тут? Наші топи. 36, нові монстри. А що у нас великий? А лабуда так лабуда. Можливо, хоча б завдання всі будуть відкриті вже. Не потрібно збирати ніякі бляшанки. Рогатка 20. Це скільки? 7 зірок? 7 зірок буде. От монстри тягають, як вчора казав. Рогатка гренландська. 9 зірок. Навіть 9 зірок. «30. Звідки у вас?
Минуло півгодини події, вже 30. Звідки у вас такі рекорди? 31. Це вже 12 зірок. Та й 30 вже 12 зірок. Де ви ці приманки берете? Кожен раз заходиш в подію і кожен раз дивуєшся. Звідки у вас такі показники? Рогатка 5-0 вже. Ліцензія. Нам дають сьогодні ті рогатки або не дають? Що тут за шоломи сьогодні? Сірий шолом спелеолога? Що це за біс такий? Вперше чую таке слово. Коричневий шолом того же спелеолога. Потрібно зайти буде в словник і подивитися, що воно взагалі таке. Це нове слово? Нововигадане слово? Або це я такий далекий, вперше чую взагалі таке слово. Вік живи, вік вчися. Як казав мій дідусь. У мене космічні трофеї. Тягнув ці трофеї. Перетнути поріг 3000 трофеїв, щоб простіше гачки набивалися. Вище 3000 трофеїв, хто не знає, по 9 гачків за поєдинок дають, коли виграєш. У мене це другий поєдинок з цією рідкісною з подорожі, і мені не вдається все закрити. 2 поєдинки підряд з тією рідкісною. Все не вдається. У всіх ліцензії, всі круті. Так, тут вже щось нападало. Вже якась дрібнота нападала. Потрібно буде спробувати вудку знайти на цю і зробити на звичайні. Сьому вудку нарешті, а то в мене до сих пір немає вудки. Сьомої на звичайні приманки. А тут що потрібно? Отримати приманки. За отримання приманок нам дають приманку. Логіка залізобетонна. Це монстр. Зустрічав вчора цього монстра. Наклепав він мені дебело. Зараз також наклепаю. Сумнівів взагалі немає. Рекорд з приманкою буде вищий, ніж без приманки. 34. 34. Звідки воно у вас? 34. 48 хвилин нової події. Рекорд 34. У мене таке відчуття, деякі гравці знають якісь надсекрети цієї гри. VIP 7 мінімум, 8 VIP по медалькам бачу.
А що ж в тебе такий рекордик маленький, ге? Що ж ти такий топ-топ, а рекордик маленький-маленький? До якого рівня нам сьогодні дадуть клашарам дотягти? Мені 5-й рівень буде над досягнення. Досягну 5-й рівень, то вже буде супер. Більше вже мені не потрібно буде. Випала 21 штука. Так, а я знову забув за ті бісові боси. Хай їм грець. Що у нас тут? Звичайно. Звичайно. Перевіримо теорію. Відкриваємо пакети, коли нова вже отримана. Немає нової. Так, а це попередня локація. А що, в нас боси тільки один раз були? Мені чомусь здається, що боси вже були декілька разів на цій локації. Невже вони в нас один раз всього були? Дивлюся, всіх посипалися підвищення човників. Збираємо останні дні дуже багато цих нагород з човника. Скоріше за все і гравцям випадають приманки з босів, з тих, ще з чогось може. Але ж не до такої міри. Щоб тягати 34 рекорд, це потрібно мати вже десь 7-й рівень приманки. 7-й рівень приманки потрібно мати, щоб тягати 34 плюс. А чому нам не дає пройти в наступний отвір? Зрозуміло. Який у мене там рівень? 4-й вже буде? Або 3-й? 3-й є, 4-й. Як там 4-й буде? 5-й, все, можна гру закінчувати. Все. Завдання виконані. Це також монстр. Одні й ті ж самі суперники постійно попадаються. І одні й ті ж самі клани попадаються. Суперник чекає. Чекає. Які в мене рекорди? Цікаво, я його легендарною переб'ю своїм максимальним рівнем. Передивлявся відео, між іншим, вчорашнє, з легендарною. Так в мене мій рекорд 105к+, залетів навіть без суперзаряду. Просто елітна була. Не було навіть суперзаряду. Це також знову питання стосовно налаштувань гри. Без суперзаряду елітна і попадає рекорд. А в цього взагалі, я ж кажу, це монстр. Це монстр. І 100% впевнений, в нього не максимальна прокачка приманки. Не максимальна, але при цьому рекорд. Де тут ліцензія? Навіть немає ліцензії, нема куди вставляти. Нема куди вставляти ліцензію.
А як в нас взагалі справи на інших локаціях, там де 12 слотів всього під ліцензію? Тож взагалі жах. Потрібно терміново робити вудку. Шукати на цю. Або можливо просто ту підвищити. У мене 6-та, ця дуже хороша. 4,9. Перк підтягти, можливо 4,1. Перший перк і буде взагалі вудка супер. І вигадувати нічого не потрібно. 33. Це надрекорд. Ці рекорди можуть робити тільки нова приманка. Чомусь при нових приманках рекорди. А коли приманка вже стає не новою, через декілька днів, вже такі рекорди досягти буде нереально. Нарешті виграв поєдинок. Нарешті. 5-й рівень. Ну, до 6-го вже не нападає, то нема де скільки приманок, 50 штук. То космос. Мірза. Що воно таке Мірза? Ім'я таке в когось є? Які тут будуть завданнячка? За отримання приманок знову будуть приманки давати? Ні, вже приманок немає. А що ж так? Дивіться, що роблять власники гри. Їм мало коричневих вафельок. Тепер вони собі і сіренькі вафельки зробили. От збочинці. Ви там, власники гри, як на острів до Епштейна плавали? Літали? Або ви там з ним кращі друзі? Нагадаю, ви з ними кращі друзі взагалі. Так, а що тут залишилось? Де воно? Або тут всього 3 потрібно. Не зрозуміло якось. 4. А де він? А, в мене є 4 щось. Епштейн попутав. Це ж вірно хтось підмітив за цього Епштейна. Такі жахливі речі вскрили по невідомим причинам. І в той же час абсолютно всі країни, всі лідери мовчать і нічого стосовно цього не кажуть. Абсолютно. Жоден лідер, жодна країна без офіційних заяв, без нічого. Яке тільки жахіття відбувається в цій недоцивілізації. Які тут завдання? Ще одне якесь потрібно відкрити. Виграти поспіль. 20. Ого. То це можна ще й до 6-го рівня. Чувачка нам такого дають. Виклик пішов. Легендарно.
Ну, в КП-11 ніколи нічого не буде. Що ми тут можемо зробити? 6 приманок не вистачає. Спробувати. Також сильний клан. Ризикувати, не ризикувати. 6. Це ти обрав таку огидну приманку? «42». Звісно, це ти обрав. А для чого ти її взагалі обирав? «33». Ну, якщо я дотягнув майже до 6-го рівня, тепер зрозуміло, звідки у вас такі рекорди. 7-й рівень у вас вже є. 7-й, 6-й. Інколи так тягну час на зло суперникам, щоб вони повитрачали посилювач. Інколи бісить так страшно, коли не можеш виграти. І не можеш виграти з незрозумілих причин. Зараз робив би вудку, але не можу перервати відео і втрачати багато часу, то вже щось запишу і тоді піду вудку робити. Ну що, крім поєдинків нема що робити. Потрібно робити поєдинки. Це зараз поки не зілью трофеї до 2500, до 2500 не виграю ці поєдинки. Перший поєдинок дають вигравати. Що воно там, інтернет або гра? Незрозуміло. Перший поєдинок ще дають вигравати, а другий вже нереально виграти. І 7-ї вудки дуже не вистачає. Хоч і приманка невелика, але 7-ма вудка б зробила б хоча б щось. Щось додала б. Рогатка 28. Також помітив, суперники так роблять. Спочатку намагаються перебити своєю слабкою приманкою, а потім вже добивають сильною приманкою. Знають, сильна приманка дасть перевагу їм. І максимально намагаються подовше підтягувати слабку приманку. Ну, це деякі гравці. Не встиг. Щоб йому і рекорд зробив, і не встиг. Оце погане зробили налаштування, коли на останніх секундах риба не показується. 300 рівень. Ну, майже як у мене. 300 рівень. 109. Монстри. Монстри. Як бачите, не можу виграти поєдинок так само, як і ви. Всім гравцям не дають вигравати поєдинки.
Це що тут за монстр засів? 435-й. Як найкращий клан. Ця нагорода давалася найкращому клану з усіх кланів. А що ж так слабенько? 109. Слабенько. На один поєдинок затягне багато часу. Ну, на даний момент. А що у нас там в кланових взагалі робиться? Ну, по стратегії будні програємо, а на вихідних нам потрібно вигравати. Притримуюсь на даний момент такої стратегії. Поки ми не окріпнемо, поки не станемо сильніші, то будемо грати так.